новини у файному ранку. Продовжуємо розповідати вам про події в області. В устечку Залішицького району виявили артснаряд Другої світової війни 76-го калібру, а також мінометну міну, повідомляє відповідальний черговий облдержадміністрації Анатолій Безна. Також він повідомив, що у селі Бариш Бучацького району вчора ввечері чоловік загинув від удару коня. За добу на Тернопільщині сталося 4 пожежі. У Козові загорівся вантажний автомобіль «Рено». Згоріло колесо автомобіля. У селі Сороки Бучацького району зайнялося сміття на відкритій території. На хуторі Манюки Зборівського району вогонь спалахнув у господарській будівлі. У селі Петликівці Бучацького району горіли автомобільні шини поблизу школи. Травмованих не було. Причини і матеріальні збитки пожеж встановлюють. Сьогодні у Кременці о 15-й годині розпочинаються 18-ті міжнародні змагання із санного спорту на санкороликах «Кубок Бони-2018». Проходитимуть вони на навчально-спортивній базі олімпійської підготовки. Участь візьмуть 80 спортсменів із Болгарії, Польщі, Молдови та України. Триватимуть змагання до 12 серпня, повідомляє інструктор Тернопільської обласної дитячо-юнацької спортивної школи «Колос» Анатолій Малищик. Нагадаю, започаткували Кубок Бони у Кременці в 2001 році. З 2003 року ці змагання включили до єдиного календаря Міжнародної федерації санного спорту. За добу у Тернополі народилося 20 немовлят. У перинатальному центрі, що на Бамі, на світ з'явилося 10 діток – 9 хлопчиків і одна дівчинка. Про це нам повідомила медсестра Іванна Берицька. І у перинатальному центрі «Мати і дитина», що у центрі міста, народилося також 10 діток, але вже 7 хлопчиків і 3 дівчинки. Про це розповіла акушер приймального відділення Оксана Острожинська. За словами медиків, усі немовлята – здорові. І на цьому у мене все. Ми з вами зустрінемося за півгодини.